Пригощання національними стравами, знайомство з традиціями, пісні та танці. Близько 200 студентів із Узбекистану, що навчаються у медичному виші Кропивницького, відзначили Навруз. У закладі вони відзначили своє національне свято, на яке запросили своїх однокурсників і викладачів. Як студенти із Узбекистану святкували Навруз, бачила і Ольга Склярук. Святкувати Навруз студенти із Узбекистану розпочинають із пригощання національними стравами та розповідають, що це за свято. Це восточний Новий рік по сонячному календарю. Цей праздник празднують всі тюркські народи Середньої Азії і ближайшого Востока. Це державний праздник, який празднується по всьому Узбекистану і також по сусіднім странам. І празднується весельями, народними гуляннями, приготовленням сумаляка. Усі національні страви дівчата та хлопці готували самі. Спекли і узбекський хліб. Так как у нас в Кропивницке мы не смогли найти тандыр, поэтому мы попросили девочек наших, чтобы они сделали нам лепешку. Это готовится в домашних условиях. Со стороны университета нам предоставили национальную лепешку. Оно готовится в тандыре. Головна страва – узбекский плов из украинских продуктов. Тут чимало охочих его скуштувати. 15 кг рис, 15 кг мяса, 15 кг морковь и масло. У нас как бы на свадьбе делает 200 кг, 300 кг делает на свадьбе, чтобы для гостей. А это как бы еще ничего. Серед солодких узбекских страв – рідка халва. Жидкая халва или хольватар по-узбекски – это подобие сумаляка, но оно проще приготовления. Для его приготовления нужно масло, мука, вода и сахар. Карамелизированная мука с сахаром вместе обжариваются в масле. И после того, как превращается в большую ириску, добавляется вода. При кипении оно сгущается и получается сладкое, в подобии пудинга. Не очень сладкий, как раз очень вкусный. Да. Очень вкусно. Я недавно ела такое в Узбекистане. Да. Нині в закладі навчаються студенти майже 40 країн. Аби вони не сумували за домівкою, тут вирішили відзначати національні свята. Ми устроили по доброй традиції, яку ми завели з початку цього учебного года. Как вы знаете, мы отмечали День Индии для наших студентов и День студентов из Ганы также был. И сейчас мы отмечаем День студентов для Узбекистана. Вот их национальный праздник с их национальной культурой, традициями. Друга частина свята – концертна програма розпочалася із виконання гімну Узбекистану. Потім майбутні медики знайомлять із культурними традиціями свого народу – піснями та танцями. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.